Степан Гирилів родом із Львівщини, зараз проживає у Бердянську. Він один з організаторів волонтерської групи «Наші атланти». Добровольці неодноразово підтримували бійців на Сході і продовжують свою діяльність і до сьогодні. Усе побачене і почуте Степан Гирилів описав у трьох книгах серії «Наші атланти». Першу з них він представив раніше, у 2015 році. Тепер ж презентував публіці й наступні дві. Тут описано практично кожен крок, кожну дію, кожну витрачену, здобуту і витрачену копійку на благе діло волонтерської організації «Наші атланти». І справді, коли вчитуєшся в ці рядки, у відгуки людей, яким надана допомога і на фронті, на передовій, і в шпиталях, де лікуються наші поранені бійці, то розумієш, що справді наш народ непереможний. Першу книгу тритомника надрукували у Тернополі, дві інші побачили світ у Мелітополі. Усі книги – документальні твори. Їх сторінки сповнені життєвих історій, багатьох персонажів яких вже немає в живих. Зболене питання, скільки зболені всі історії, які тут висвітлені в цих трьох томах, що це спогади на майбутнє покоління. Описано у книгах те, як піднімалася хвиля патріотизму у російськомовному Бердянську. Жителі міста охоче допомагають волонтерам і підтримують українські настрої. Бабусі у під'їзді, де він живе, коли він... Що він зробив? Він помалював лавку в синьо-жовтий колір. І одна з бабусь сказала, якщо у вас залишилася ще фарба, дайте мені той залишок, я помалюю свої двері вхідні. Я б ніколи не міг подумати, що в Бердянську настільки ми зможемо підняти оту хвилю патріотизму саме в російськомовних людей. Бо не секрет, Бердянськ – російськомовне місто. І сотні людей до сьогоднішнього часу відгукуються на наше прохання. Автор зазначає, залишилось ще багато чого недосказаного. Проте наступну книгу поки що писати не планує. Адже описувати те, що відбувається на Сході, зізнається, йому було морально важко.